10 років швидкості. Укрзалізниця святкує ювілей заснування Української залізничної швидкісної компанії, що є оператором поїздів «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс». За цей час швидкісні потяги почали ходити у 10 регіонів України, а також з'явилось швидкісне сполучення із Польщею за напрямком Київ-Перемишль. На день народження філії «Укрзалізниці» до оновленого депо завітала і наша знімальна група. Що цікавого там побачили – дивіться далі. Швидкісному руху в Україні 10 років. Ці потяги з'явилися у нас до Євро 2012 року, і тепер вони модернізуються і їздять майже по всій території України. І зараз ми розкажемо вам, як їх миють, як їх ремонтують і як їх модернізують. Сучасне депо, де відбувається технічне обслуговування швидкісних потягів, обладнане спеціальною мийкою закритого циклу, чимось схожу на автомобільну. Проте ця набагато довша, адже повинна помити голову поїзда і вагони. Спочатку потяг обливають водою і обробляють лужним засобом. Потім чистять автоматизованими щітками. Останній цикл відбувається у 3 етапи. Потяг знову обробляють лужним розчином, змивають його і вмикають повітряну сушарку. Крім того, у сучасному депо встановили єдиний в Україні верстат, що заточує колеса не лише швидкісним потягам, але й усім вагонам Укрзалізниці. Заїжджає поїзд, не треба викатувати колесні пари абсолютно. Ми піднімаємо, ставимо колесні пари, заїхав поїзд без викатки, без нічого і точимо колесні пари. Середнє время обточки десь происходит в Hyundai, мабуть, около часу. За день ми можемо десь обточити, мабуть, 4 вагони. До свого дня народження філія УЗШК зробила перший безкоштовний дитячий кінотеатр у поїзді. Його поставили в одному вагоні, але дивитись мультики там можуть діти з усього потягу. Новий сервіс повинен зробити подорожі з маленькими дітьми зручнішими. Поки що українськими коліями курсуватиме лише один такий потяг. Але у дирекції обіцяють, якщо буде попит, зроблять ще. Крім того, у всіх вагонах потягів є камери спостереження, тож за безпеку можна не хвилюватися. Адже технічний підрозділ проєкту «Хюндай Дайро Тайм» відслідковує усі проблеми, що можуть виникнути під час руху. Тобто потяг номер 6 зараз рухається кабіною МСІДИМ в тому напрямку. Це у нас основні системи потягу, швидкість потягу, куди він їде, напруга в контактній мережі, які пантографи підняті, основні системи, акумулятори, двері, системи кондиціонування. Ми бачимо температуру по салонам. І ми можемо дуже швидко контролювати, якщо щось у нас іде не так. Наразі у транспортному парку 16 потягів, і лише один з них досі ремонтується. Проте він вийде на маршрут вже цього року. Крім того, компанія планує розпочати тендер на закупку сидячих вагонів ПМЛТ та придбати ще 10 новеньких потягів, які можуть їздити ще швидше. Ми хотіли б, якщо є змога, ми могли б і збільшити швидкість наших потягів, але це може бути щось, те, що ми маємо на теперішній час, але з врахуванням всіх модернізацій і з перспективою. В Укрзалізниці обіцяють закінчити тривалий капітальний ремонт 3-го складу у депо, щоб потяги швидше проходили технічний огляд. Крім того, інвестуватимуть і в колії. Вперше почалися інвестиції в колію саме під швидкісний склад. Біля 2 мільярдів гривень фінансування державного бюджету під інфраструктуру саме того полігону, де працюють швидкісні потяги. Зараз це приблизно 140 кілометрів. Буде охоплено капітальним ремонтом та модернізацією саме колії для того, щоб нарощувати швидкість. До 10-річчя у потягах «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс» з'являться нові послуги. Пасажири зможуть замовити собі ланчбокси, скористатися онлайн-бібліотекою або подивитися один із 1000 фільмів в онлайн-кінотеатрі. Анна Мельниченко, Олег Радченко. Новини «Правда тут».